Атака дронів у Хмельницькому. Як ліквідовують наслідки та що з травмованими? В обласному центрі попрощались із 48-річним військовослужбовцем, котрий загинув у Луганській області. Безоплатна допомога постраждалим від війни. Центр психологічної підтримки «Разом з тобою» відкрили у Хмельницькому. Мешканці багатоквартирного будинку, що розташований поруч із місцем сьогоднішнього влучання ворожих безпілотників, прибирають бите скло в під'їзді. Вибуховою хвилею вибило скляні вікна в під'їздах та квартирах. Пластикові вікна вціліли. Ольга Мартинова говорить, після сьогоднішнього вибуху виїжджає з родиною з орендованої квартири, що в цьому будинку. Я сина сьогодні проважала, який був в місці в АТО і був на війні, і сьогодні під ці фейерверки я проважала свою дитину. Це взагалі, це не люди. Хіба я могла щось зробити сама, його своїми руками задушити? Мешканець будинку Микола Винник показує свій пошкоджений вибухом балкон та розповідає про нічну атаку. Тривога на вулиці, гудить. Вийшов я на балкон, шум, я думав, поїзди, а потім сильніший, перший бабах. Ще один мешканець Анатолій Демчинський говорить, вночі почув три вибухи. Три вибухи було рядом. Сирена спочатку була, потім вибух. От, ну тут рядом, воно, там воно димить ще за забором, і там другий. За кілька годин після вибуху до багатоквартирного будинку приїжджають комунальники із управляючої муніципальної компанії та закривають вибиті вікна плівкою. Міський голова Олександр Семчишин розповідає. Понад 20 вікон в різних багатоповерхових житлових будинках. Це переважно вікна на сходинкових маршах. Вони вилетіли від цієї терористичної атаки. Наші управляючі муніципальні компанії вже працюють над заміною вікон. До вечора завдання засклити всі сходинкові марші, тому що погіршення погодних умов, маємо зробити все, щоб оперативно швидко ці наслідки ліквідувати. Загалом пожежу, що трапилась внаслідок нічної атаки ворожих дронів, ДСНС ліквідовувала кілька годин. Під час цього загинуло двоє рятувальників. На місці 21-річний Владислав Дворак та вже в лікувальному закладі 31-річний Сергій Севрук. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. До Хмельницької міської лікарні доставили трьох людей, розповідає директор закладу Валерій Гарбузюк. Трьох працівників ДСНС. Це було два чоловіка та одна жінка. Жінка в легкому стані, всього лиш поранення живота, ну навіть не поранення, а подряпина живота. Була оброблена рана і вона відпущена на амбулаторний етап долікування додому. Серед двох чоловіків обидва потребують оперативного втручання, вони знаходяться в нас у відділенні. В одного осколкове пошкодження лівого гомілково-ступневого суглобу з переломом деяких кісток стопи, а в іншого чоловіка правого гомілково-ступневого суглобу теж з пошкодженням однієї кістки ступні. Нагадаю, сьогодні о 2-й ночі Хмельницькі атакували ворожими безпілотниками. Жителі міста почули три вибухи. Діана Колесник, Валерія Ковальчук, Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Суспільне новини, Хмельницький. Під час повномасштабного вторгнення 48-річний Віктор Здибель на війну пішов добровольцем, розповідає мати загиблого Надія Григорівна. Мамо, я пішов на війну. Як пішов? Нікому не сказав. Я ж служив українській національній гвардії, і хто піде воювати? Я пішов. Дитина, він прийшов в відпуск на кілька днів, і бігом пішов, отмітився, і прийшов, і п'ять збирається, їде, каже, дитина, мама вже сама, як я буду сама? Я, все буде добре, він мені каже, мама, вже війна кінчається, я приїду, каже, Вітя, ще кінця нема тій війні. Як ти, кажу, поїдеш? Ще молимось за покій душі спочило раба Божого, новоприставленого воїна Віктора, що проститися йому всякому рішенню добровільному і недобровільному. Вшанувати пам'ять загиблого прийшов однокласник Сергій. Каже, бачився із загиблим Віктором 2 роки тому. Вже 30 років пройшло, як школу позакінчували, але пам'ятаю, що був гарний. Гарна і порядна людина була. І в садочку були так, і в школі разом до 8 класу вчились. Багато приходило однокласників його. Побратим загиблого згадує першу зустріч із Віктором. З Вітєм ми познайомились з загинувшим вже в військкоматі. І в принципі він був дуже достойна людина. І
всі товариші дуже жалкують, звісно, що його нема з нами. Просто нас в військкоматі перемішували по підрозділах і як порядна людина ми спілкувалися. Далі наше спілкування було більш плотніше вже на Харківщині, там, де ми вже були як військовий батальйон і заступали разом на позиції. Багато хлопців на нього рівнялися, оскільки він просто своїм характером, своєю поведінкою показував, як все має бути. За словами побратима, Віктор загинув 21 лютого в Луганській області від пострілу ворожого танка. Поховали загиблого військовослужбовця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. У нас будуть отакі первоцвіти. Кожен бере ножиці, добре, і вирізає отакі квіточки. Анна Корнієнко з Донеччини, яка з квітня минулого року живе в Хмельницькому, робить з дітьми весняну листівку в Центрі психологічної підтримки «Разом з тобою». Арт-терапію вона називає гарним способом реабілітації. Зараз багато навчання дистанційного, їм не вистачає спілкування між собою, такого живого, офлайн. І просто і як також психологічно відволіктись від реалій сьогодення, щось руками зробити, змайструвати, познайомитись, знайти нових друзів, тому що багато діток переселенців. Двох доньок Марію і Таїсію привела на заняття з арт-терапії Аліна Костенко, яка переїхала до Хмельницького з Донеччини. Зараз дітям бракує спілкування з своїми однолітками. Займаються вони в мене онлайн в школі. Тому нам якби це спілкування дуже добре, що нас запрошують. Психологічну підтримку дітям і дорослим, які постраждали від війни, у Хмельницькому центрі «Разом з тобою» надають безоплатно. Відкрила його сьогодні громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» спільно з фондом «Разом for Ukraine». У нас уже на протязі року надаються послуги психологів, юристів, кар'єрних консультантів в нашому інформаційно-консультативному центрі. І ми зрозуміли, що цей попит на ці послуги, він не зменшується, тільки зростає, оскільки наші категорії постраждалі від війни, в тому числі внутрішньо переміщені особи і члени сімей військових, члени сімей військовополонених, вони адаптуються, військовополонені повертаються і в них ще більше з'являється потреба працювати з психологами. Центр психологічної підтримки «Разом з тобою» в Хмельницькому – третій в Україні. Такі ж діють в Івано-Франківську та у Львові, розповіла керівниця проєкту Лія Котяш. Найкращий здобуток – це змінене життя людей, тих, які прийшли до нас, отримали допомогу у психологів, які змогли впоратися зі своїми проблемами, своїми депресивними станами, стресами, у кожного свої симптоми, змогли це подолати і налагоджувати своє життя. Військовим і їхнім сім'ям в новоствореному центрі допомагатиме практикуюча психологиня Леся Стебло, у тому числі тим, чиї близькі перебувають у російському полоні. Оці базові знання психологічної підтримки, відновлення, скажімо так, подальшої комунікації, вони важливі і для сімей, які вже дочекалися, і тих, хто з полону, і тих, хто зараз наразі знаходиться в полоні, тому що дуже багато є випадків, коли більше 9-10 місяців люди знаходяться в полоні, і самі сім'ї, вони теж виснажені. Графік роботи центру «Разом з тобою» викладатимуть на офіційній сторінці захисту об'єднання волонтерів. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Коли ми ходили в бій, ми атакували позиції ворога, і я попросив, щоб мені дозволили працювати на евакуації. 32-річний капелан Роман Комарини зі Старокостянтинова евакуював поранених на Херсонському напрямку. Чоловік каже, перше потрапив на передову як інструктор з тактичної медицини. Командир батальйону каже, позаймайся з моїми медиками. І перше заняття я викладав для бійців, які працюють безпосередньо на фронті на евакуації, вивозять бійців свого батальйону. За словами Романа Комаринця, важко зрозуміти і допомогти військовослужбовцеві, самому не побувавши на передовій. Те, що я приїжджаю на день, два-три повикладати, це більше для них. Але я розумію проблему, яка повстане перед країною після того, коли хлопці почнуть повертатися. І спілкуватися з хлопцями, коли ти там не був, коли ти не їв тої каші, то не зовсім справедливо. Тому я попросив
командира батальйону, кажу: «Саш, можна я приїду на деякий час? Я побуду з вами певний період часу, щоб я зрозумів, що таке військове життя». Роман Комаренець каже, у липні місяці біля села Іванівка Херсонської області попросився на евакуацію поранених. Ми штурмували позиції десантників, здається. І цей штурм був успішним. На наступний день ми зайняли ці позиції. Я молився з командирами перед початком бою. І також я молився з бійцями, коли ми вже йшли власне на штурм. І по підсумках цього бою у нас не було втрат, ніхто не загинув. У нас всі були лише поранені. Того дня ми вивезли близько 30 поранених на пікапах. І це був, можна сказати, практичний досвід роботи з військовими. Під час евакуації їх авто наїхало на міну, котра не спрацювала, розповідає Роман Комаренець. Цей рюкзак, він такий уже в маслі після мотору, після вибуху, але це мій такий який бойовий друг. Коли ми далі виходили від машини, від цієї машини, яка була підірвана, ми побачили сліди своєї машини. Там був мінний шлагбаум, Чапай наїхав лише на одну міну, а там було близько 10 мін. І наші сліди, один в одному місці слід нашої машини пройшов ось тільки від зривача, а в іншому ми проїхали через зривач міни, але вона не розірвалася. На передовій був 15 разів, говорить Роман Комаренець. На фронті я був ось таких постійних разів, на довший період я був 2 рази, але разів десь близько 15, я їжджу там на 2-3 дні, коли я просто щось відвожу, чи просто приїхати там, привезти, роздати допомогу для населення, або з бійцями поспілкуватися. Для хлопців, для військових, дуже важливо не те, що ти говориш, не те, що ти розповідаєш, а те, що ти робиш. За словами Романа Комаренця, на передовій востаннє був у новорічну ніч. Діставався туди попутками. Мені пощастило зустрічати Новий рік з моїми хлопцями на фронті. І деякі з них казали, що ми би хотіли бути своєю сім'єю, але те, що ти тут, це багато про що говорить, більше, ніж твої слова. Більшість із них говорить про свою сім'ю, про рідних, про ті можливості, які вони втрачають, перебуваючи, захищаючи свою сім'ю, але не маючи змоги бути з ними. Роман Комаренець розповідає, його курси тактичної медицини пройшли 1200 військовослужбовців. У священника є дружина та 2 дітей. Михайло Жила, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Це місто, яке працює, щоб у наших хатах було світло. Це сила, яка приборкує атом, щоб дарувати енергію всій Україні. Це любов, яка все переможе і все відбудує. Це лють, яка рве ворога на шмаття. Це люди, які ніколи не скоряться, бо дім – це все, що в них є. Тримайся, Енергодаре, місто, що дарує світло. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.